7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Спостерігачі ОБСЄ підтвердили розведення підрозділів та озброєння біля станиці Луганської, як і з боку Збройних сил України, так і незаконних збройних формувань. Про це йдеться у звіті місії. Нагадаю, напередодні ворог завершив перший етап відведення своїх підрозділів у районі станиці Луганської, відійшов від пішохідного мосту. Тепер сапери груп розмінування перевіряють дорогу і прилеглу місцевість. Громадян через КПВВ пропускають у штатному режимі. Раніше у штабі заявляли, що відведення сил на цій ділянці не послаблює оборонних можливостей українських армійців, бо по обидва боки процес фіксують представники моніторингової місії ОБСЄ. Дотримання сторонами умов вони відстежуватимуть кілька днів. Рішення про розведення сил на лінії розмежування в цьому районі тристороння контактна група ухвалила ще у вересні 2016-го. 4 українців, троє з яких колишні військові, мають звільнити з полону так званої ЛНР. Так стверджує голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він провів у Мінську переговори з ватажками незаконних збройних формувань. Під час перемовин в Мінську Медведчук наголосив, йдеться не про обмін, а саме про звільнення. Голова політради партії розповів, що переконав очільників невизнаних республік пристати на цю односторонню поступку, щоб підштовхнути офіційну владу України до дій щодо мирного врегулювання конфлікту. Бо вже півтора року, як із полону, жодного українця не звільнили. Медведчук у Мінську ще раз наголосив, що питання обміну між Києвом, Донецьком і Луганськом можна було б вирішити давно. Але Україна не хоче міняти всіх на всіх встановлених. Тому питання обміну зайшло в глухий кут. Десятки тих, кого розшукують в Донецьку і Луганську, залишалися поза увагою влади в Україні, як попередньої, так і нової. Це має послужити серйозним сигналом для сьогоднішньої української влади, що обмін всіх встановлених на всіх встановлених, він має відбутися. Должен иметь место, потому что это, во-первых, требование Минских соглашений, а во-вторых, речь идет о судьбах людей, о их родственниках, о возможности их возвращения домой. На переговорах також йшлося про Мінські угоди, а саме про те, що й досі із так званих ЛНР і ДНР не знято економічної блокади, яка порушує попередні домовленості. На думку Віктора Медведчука, ці питання зможе вирішити нова Верховна Рада. Саме від неї залежатиме виконання політичної частини Мінських угод, фундаменту для встановлення миру на Донбасі. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з матір'ю одного з українців, якого мають звільнити. Відео з ним приблизно рік тому розмістили в інтернеті. На кадрах український полонений Яків Ремейчик на окупованих територіях. Відтоді про чоловіка жодної звістки. Мати бранця дізналася про звільнення сина від знайомих. Я своїм сином розмовляла 28 травня 2018 року. Він зателефонував і каже: «Мам, щось робіть, то ж є ж ці записи. Нас хочуть визнати дезертирами, ну, в такому плані, що щось робіть, спасайте». Кажу: «Ох, синочку, як ти там? Чи тебе хоч не б'ють?» Він сказав: «Все добре». І кінчилась розмова. Ми плануємо їхати на зустріч з ним. А як ви його зустрічатимете? Як будемо зустрічати? Навіть не можу собі уявити. Рік не бачити півтора сина. Я не можу. Який він там, що він там, як його буду зустрічати? З слізьми, з радістю. Молилась Богу. Жителі Авдіївки потерпають від бойових дій на Донбасі. Містечко розташоване буквально на лінії зіткнення. За роки конфлікту зруйновано не один будинок. Як виживають люди, бачив Руслан Сміщук. Прифронтова Авдіївка, що під Донецьком. Місто знаходиться майже на лінії зіткнення. І сюди, як тут кажуть, частенько прилітає. Після нещодавнього обстрілу, коли по цьому приватному сектору вдарили танкові снаряди та мінометні міни, один із снарядів поцілив у будинок Олександра. Чоловіка в цей час всередині не було. Мабуть, це і врятувало. Тут пошкоджує багато чого. Я лишився корови, лишився машини, жена померла, оце я лишився. Так по очереді оце все. За ці 5 років. Снаряди та міни вибухнули, коли люди ще спали. Вже втратив один будинок через бойові дії. Снаряди прилетіли в город, а також влучили по сусідніх дворах.
Тот год и в огороде поработал нормально, а то в Бронике и в Каске работал. На лесной не было, там разрыв тоже два. Один то перед хатой, другой за хатой. За час бойових дій у місті зруйновано десятки будівель. Анна Філь, Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Анатолій Воробей, телеканал «Інтер». Опозиційна платформа «За життя» наполягає на прямих переговорах із ватажками на окупованих територіях. Цей діалог уже розпочинається. Про це в Одеській області заявив співголова партії Юрій Бойко. І назвав іще одне завдання, яке ставить перед собою політсила – відкрити російський ринок для українських товарів. Ми будемо це робити, тому що світ не придумав другого сценарію, як зупинити війну мирним путем, політичним, без прямих переговорів. И мы не будем обращать внимание на наши рейтинги политические. Мы будем делать то, что хотят люди. Мы провели переговоры, и мы уже сделали первый шаг. Российская Федерация открыла транзит наших товаров в разные страны, поскольку до этого он был закрыт. Мы пойдем дальше, мы откроем рынок России для наших товаров, потому что это нужно Украине. Міністр закордонних справ Павло Клімкін назвав пасткою пропозицію Росії щодо військовополонених моряків і оприлюднив у Фейсбуці дві дипломатичні ноти, через які в нього виник конфлікт із президентом Зеленським. Росія у ноті вимагає від України визнати, що моряки могли вчинити злочин, схиляє Україну до визнання правомірності судового процесу над ними за російським законодавством, а також опосередковано визнати окупацію Криму. І це попри те, що моряки вже півроку перед російським судом наполягають, що Росія не має права їх судити. Клімкін наголосив, його відомство мало повноваження без погодження з президентом направляти відповідь на російську ноту. Нагадаю, напередодні Зеленський звинуватив МЗС та особисто Клімкіна у тому, що міністерство не комунікує з ним у питанні звільнення українських моряків. Сенат США схвалив проєкт закону про оборонний бюджет на 2020 рік, у якому передбачається збільшення військової допомоги Україні на 50 мільйонів до 300 мільйонів доларів. Про це повідомляє посольство України у США у Фейсбуці. Зокрема, 100 мільйонів планують скерувати винятково на летальні види озброєнь. Крім того, законопроект пропонує розширити напрями допомоги США у зміцненні обороноздатності ЗСУ. Зокрема, включити засоби берегової охорони, протикорабельні ракети і системи для протиповітряної оборони. Закон набуде чинності після його узгодження із Палатою представників та підписання президентом США. Майже 200 дерев повалив буревій в Івано-Франківській області, пошкодив покрівлі 25 будівель. Наслідки злив та ураганних вітрів ліквідовували з півсотні рятувальників. Не оминула негода і Київщину. У Бучі, неподалік Києва, загинула людина. У столиці госпіталізували двох. Шквальний вітер зривав дахи, валив дерева, кілька з них упало на будинки і автомобілі. Потужна злива, яка затопила автошляхи, спричинила затори на дорогах. Через негоду на кілька годин затрималося прибуття потягів. Рятувальники понад 60 разів виїжджали на виклики у столиці. Подвійний теракт за участі смертників стався у столиці Тунісу. Перший вибух прогримів біля посольства Франції на одній з найжвавіших вулиць. 5 осіб отримали поранення, серед них 3 мирних жителів та 2 правоохоронців. Пізніше один з них помер у лікарні. Другий вибух пролунав на паркованій контртерористичного управління. За даними місцевих ЗМІ, терорист-смертник був на велосипеді і підірвав себе, коли до нього наблизилися охоронці. У результаті детонації постраждали 4 співробітників Служби безпеки. Після цього 92-річного президента країни екстрено госпіталізували. У літаку, який супроводжував президента Бразилії на саміт G20, знайшли 39 кілограмів кокаїну. Наркотики виявили, коли військове судно здійснило транзитну посадку в Севільї. На місці заарештували 38-річного сержанта Мануеля Родрігеса. Президент Болсонару летів іншим лайнером і приземлився в Лісабоні. Віце-президент Бразилії заявив, що затриманий професійний наркокур'єр. Загалом сержант Родрігес супроводжував 3 бразильських президентів у 29 міжнародних поїздках. На Японію, де сьогодні розпочинається саміт Великої Двадцятки, насувається шторм. Біля берегів острівної країни зародився тайфун, який рухається у бік Осаки. Там іще напередодні вранці почалася потужна злива. За словами синоптиків, ситуація може погіршитися. Очікуються сильні дощі, повені і як наслідок зсуви ґрунту. Передусім, така ситуація становить загрозу для транспортної інфраструктури. Наприклад, торік водою підтопило аеропорт, куди сьогодні прибувають світові лідери.
Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.